Перейдемо від минулого до сьогодення. В Україні війна і не лише на Сході, а й у цілком мирних областях. Війна підступна, бо не знаєш, де і що злетить у повітря сьогодні. У Харкові знову вибух, вже третій за кілька останніх днів. Рвонуло поблизу нафтобази неподалік від залізничних колій, які використовуються місцевим підприємством. Однак полотно вціліло, жертв та постраждалих немає. Правоохоронні органи кваліфікують справу як замах на навмисне пошкодження майна. Маємо ще один інцидент на Харківщині. У місті Дергачі чоловік розстріляв двох людей, а потім наклав на себе руки. Стрілку 43, він керівник приватної фірми. Встановлено, що чоловік приймав у себе двох мешканців Харкова. Щось на зустрічі пішло не так, і господар відкрив вогонь із обрізу мисливської рушниці. Один чоловік загинув на місці, другий отримав поранення, проте зміг утекти. Останню кулю стрілок пустив собі у голову, подзвонивши перед цим своїм знайомим. На даний час слідчим відділом Дергачівського райвідділу проводиться розслідування для встановлення обставин цієї події та мотивів скоєння злочину.